У Запоріжжі планують відбудувати багатоповерхівку, яку у жовтні зруйнувала російська ракета. Найближчим часом фахівці мають обстежити будинок та виготовити проєкт. Який вигляд має висотка зараз та де живуть її мешканці, бачила Інна Гогой. Цей жах я не можу забути, не забуду до кінця своїх днів. Я була у коридорі і, мабуть, це мене врятувало. Так, Олена описує події проти ночі 18 жовтня, коли російська ракета поцілила у її багатоповерхівку. Від удару тоді загинули 5 людей, ще 5 зазнали поранень. У будинку зруйновано більше десятка квартир. Серед них є оселя пані Олени. Однієї кімнати немає зовсім, велика-велика діра, стеля є, але нема підлоги, нема стіни. А та стіна, що поряд з нею, вона така-така. Дякувати Богу, зі мною був цей тривожний чемоданчик. І так як я була ціла, і він був поруч, тобто документи мої збереглися. Без даху над головою залишилася й родина Марини. У дворі багатоповерхівки жінка із сумом дивиться на вікна своєї квартири, в якій мешкала з десяток років. 5-й поверх, балкон. Кухня, да, і кухня поруч, так, ну, зашита повністю. Марина розповідає, квартира геть зруйнована. Там, де були кімнати, тепер суцільна прірва. Зараз родина мешкає у знайомих, кажуть, трохи речей, які вдалося забрати. Усе, що залишилось від колишнього життя. Це дуже шкода мені, що я не зберегла. Ну, це дуже моє таке особисте, що я не зберегла речі мого сина. Його медалі здобуті його трудом, тому що він спортсмен. Після обстрілу дехто з мешканців виїхав із будинку. Водночас у вцілілих під'їздах продовжують жити люди. Там підключені усі комунікації. Незабаром має з'явитися й опалення. Всі роботи пройшли, система вже готова. Як тільки буде даватися опалення по місту, відповідно, і цей будинок теж буде підключено. Вибиті у будинку шибки, комунальники затулили ОСБ-плитами. Також закрили зруйновану частину багатоповерхівки та покрівлю. Тепер мають укріпити будівельні конструкції. В майбутньому на будинок чекає відновлення. Втім, попереду ще чимало роботи. Ми починаємо технічне обстеження по даному будинку, згідно висновків якого ми будемо готувати завдання на проєктування. Потім проєктувальники виготовлюють проєкт безпосередньо по даному будинку і ми можемо приступати до будівництва. Профінансувати обстеження будинку та виготовлення проєктно-кошторисної документації має одне з місцевих підприємств. Відновлювати ж багатоповерхівку місто планує за рахунок власних коштів, допомоги держави та бізнесу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».